З вами знову Деніс Френдлі. Коротше, дивіться ще нову серію про Бруно. Дуже весело, має вам сподобатись. Поїхали. Зацінимо. Ага. Бум. О? Фас. А? Гау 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 гау. А! А! Гау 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 гау. Фініш. Гау гау гау. Гау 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 гау. А? Та-дам! Є. Кінець. Ось така получилася, народ, серія. Сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, якщо вам не сподобалось, ви скажете, що якась маленька серія. Це що ви хочете? Це я малював пару років назад. Тому такі справи. Чекаємо нові серії і пока. Пока. Бувайте.